Семеро людей травмовані у ДТП на Тернопільщині. Серед них двоє дітей. Аварія сталася неподалік міста Чортків. Автомобіль на шаленій швидкості вилетів на зустрічну смугу і зіткнувся з іншою автівкою. З важкими травмами двох водіїв і п'ятьох пасажирів обох машин доправили у лікарню. Причини ДТП правоохоронці встановлюють. В обох кермувальників взяли кров на вміст алкоголю.